А, я ще, знаєш, яка маска? Пантін крута. Бачу, там в одної дівчинки, бачила, вона її дуже, дуже любить. Ельсе фіолетова шампунь, класна. Ой, мені ще нравилися ці, звісно, ну я не пользувалась. Така дорога. Ой, ужаси. Ой, ти з цими волосами взагалі, це так дорого їх содержати. Жека, дякую за мороженка. Так, що я ще хотіла за волосся сказати? А, да. Кстати, в мене вішліст взагалі, що я хочу в найближчі дні. Тіктоки була популярна. Я хочу, коротше, собі наушники, оці AirPods, тому що я, наприклад, якщо веду ефір і тут шум, то воно мене чує. Та й щось слухати. Продам пайку в ліжапунь. Так, і лазерка в мене 10-го числа. І я хочу волоси вже опять кератин, ну ні, ботокс вже зробити. Пройшло 6 місяців, ну як буде 6 місяців, 8 вересня буде 6 місяців моїм волосам. Ботокс хочу зробити, тож за 4 тисячі це. Бо ж на це вересень, ж так багато грошей треба. Які зараз модні кольори нігтів? Ой, не знаю, для мене топ це. В ногтях нюд, френч, любімчик, червоний, чорний, ну не знаю. Для мене топ це французький, а по кольорам не знаю. Лазерка. Я ніколи не робила шугарінг. Мені кажеться, це дуже больно, але я така зараз, знаєш, подумала, боже, шугарінг ніколи не зроблю собі в житті. Але лазерка це теж. Вона так пече, ужасающе. Я на прошлій кажу, мені вже прям щось дуже підпікає. А в цілому, да, дуже подобається. Дуже. Я, ну, там, по дечому бачу результат. Щось по ногам мені не дуже подобається. Це дуже больно, що це. О, то вона що тож. А в цілому мені дуже подобається лазерка. Волос чуть менше. Волоси відростають повільніше і м'якші. Десь більше видно результат, десь менше. Але в цілому, в принципі, в мене вже 6-та була процедура, в мене вже до 7-ма. Я думала, що ну, після 6-ї вже має бути кращий результат. Але... Ну, щось мені не подобається по ногам. Ну, але то, що повільніше відростає, це факт. Я от брила ноги. По секретику тут вам порозказую. У понеділок ввечері, і вони, ну, такі масіпульки, що, ну, типу, я їх не буду брити. Вони норм вже. Типу, під сукню. Це. Тому цей. Лиса, що? Так, я вже мала бути лиса. Так. Да. Ну, це треба, що це... Приятно було. Доброго і тобі вечора. Ну, мені казали, що 10-12 процедур, а потім уже підтримуюча десь раз в півроку там таке. Ну, дай Бог, бо поки що, ну, в мене ростуть волоси на ногах. Да, медленніше. Привітик. Медленніше, але все одно. Але в цілому все одно подобається. Це краще, ніж було. Але я вже потратила, типу, по 1500. 6 процедур. То не знаю. Ну, дай Бог, що просто буде краще. Взагалі мені... Мишки, бікіні і ноги. Подружка мені казала, що з 3-ї по 8-му процедуру буде такий активний ріст, а потім уже 9-та процедура, 10-та процедура, це вже буде таке вже нормально. Успокоїться все. То дай Бог. Ну, лазерка, я чесно. Я сама моя, ну, процедура, яка просто, ну, я кожен день буду дякувати Богу, що її придумали, це кератин. Тому що я дуже кудрява. Там, от не знаю,
Зайдеш в інстаграм, в мене там цей. Я оце щось вчора виставляла відео з архіва, а я пройшло літо, не рівняла собі волоси. Я вже просто пустила на самотьок і все, я їх уже мила, вони на сонці висихали і були прям суто кудрявими. І я дивлюся, така кудрява була. Та й в принципі, ти ну, сушиш волоси, висушуєш, а вони рівні. Я скільки про це мечтала, тому кератин для волос – це для мене це найкраща процедура. Просто найкраща. Я дякую, що я це собі зробила. Це лучше, що було в мене в житті – кератин. Бо в мене дуже пухнастий, дуже кудрявий, хвилястий, непослушний волос. Ну, ще свої волоси ужасно. Ну, так, я вже виходжу. З вусей на кератин. Да. Це таке от. Да, нарощую. Тоже обожаю нарощення вій. Тобто, ну, я не знаю. Це теж одна з the best процедур для мене. От літом, наприклад. Я не знаю, ну мені так подобалось воно. Я собі, ну, літом, що, бальзамчиком намастила ті губи і все. То цей. Ти вже в путі, да, я вже в путі. Так, мене просто їм уже от там чуть-чуть їх осталося. Ну, їм уже трошки довго, то вони там уже не дуже видно, а в цілому цей. Привітик! Привітик, кучерявий. Ой, клас, дуже дякую. Хтось не тримається. За дівчатам, хто нарощує. Ой. А які ти собі нарощувала? Радий тебе бачити. Я тебе теж. Я нарощувала в Кирєвої Інет.